Уряд продовжив надзвичайну ситуацію, пов'язану з пандемією коронавірусу, до 24 квітня. На цей період для бізнесу пропонуються так звані канікули. Відтак, в період із 1 березня по 31 травня 2020 року не застосовуються штрафні санкції за порушення податкового законодавства, несплату або ж несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску, повідомляє податкова служба. Далі пряма мова. Законом України номер 533 запроваджено звільнення від штрафних санкцій за порушення податкового законодавства, які вчинені з 1 березня по 31 травня 2020 року. Разом з тим, платники податків не звільняються від відповідальності за порушення вимог до договорів довгострокового страхування життя, відчуження майна, яке перебуває в податковій заставі без згоди контролюючого органу, порушення правил обліку виробництва та обігу пального або спирту, а також порушення нарахування, декларування та сплати ПДВ та акцизного податку. Тобто закон не звільняє від відповідальності за неподання або несвоєчасне подання податкової звітності з податку на додану вартість, з акцизного податку, так само не звільняє від відповідальності за неправильне нарахування вказаних податків, також не звільняє від відповідальності за здійснення діяльності з реалізації пального без реєстрації таких суб'єктів платниками акцизного податку, за порушення правил обліку виробництва та обігу пального або спирту етилового, а також за порушення вимог іншого законодавства, контроль за яким покладено на податкові органи. Також протягом періоду з 1 березня по 31 травня 2020 року платники податків будуть звільнені від відповідальності за нереєстрацію або несвоєчасну реєстрацію податкових накладних по податку на додану вартість, а також акцизних накладних. Ми звертаємо увагу на те, що нереєстрація або несвоєчасна реєстрація податкової накладної платником податку несе негативні наслідки по відношенню до його контрагента, оскільки такий не може включити собі до податкового кредиту суму ПДВ. Так само, у випадку нереєстрації або несвоєчасної реєстрації акцизної накладної неможливо буде підтвердити легальність отримання пального у контрагента. Також, відповідно до закону 533, платники податків звільняються від відповідальності за несвоєчасну сплату грошових зобов'язань і не будуть застосовуватися фінансові санкції відповідно до статті 126 Податкового кодексу України. Також платники податків звільняються від відповідальності за заниження грошових зобов'язань по всіх податках за цей період, крім ПДВ, акцизного податку та рентної плати. Також за вказаний період платники податків не будуть притягатися до відповідальності у випадку неподання уточнюючих розрахунків або змін до податкової звітності. Також за період з 1 березня по 31 травня 2020 року платникам не буде нараховуватися пеня відповідно до Податкового кодексу України. Щодо штрафних санкцій по єдиному соціальному внеску, аналогічно за період з 1 березня по 31 травня 2020 року не будуть застосовуватися штрафні санкції за несвоєчасну сплату єдиного внеску, неповну сплату або несвоєчасну сплату єдиного внеску одночасно з видачею сум виплат, а також за несвоєчасне подання звітності, передбаченої для єдиного соціального внеску.